ніщо. І ту частиночку людей, яку не так дуже признає держава, але всі ми вам дзвонимо, коли нас припікає. І тоді вже, розумієте, ми звертаємося до вас геть по-іншому. Але взагалі то я, дівчата, я не сьогодні не про це. Сьогодні я хотіла би найперше сказати вам, як жінка. Тяжка вас ноша, тому що ви приносите додому частину тих проблем, чужих проблем. І ви не можете від них відключатися, тому що я вас багатьох знаю особисто. Ви живете нашими проблемами, ви живете нашим здоров'ям, ви живете нашими дітьми. І це дуже важливо. Ви йдете з цією ношою по життю, борючись за місце під сонцем, за місце в громаді, тому що багато непорозумінь, багато якихось саме суспільство не по цьому. Тому хочеться вам побажати напередодні вашого професійного дня, напередодні такого зелених свят, щоб ваші родини були здоровими, щоб ми з вами мали менше клопотів в державі, щоб держава більше цінувала і ми, як представники влади, більше цінували вашу працю. Ну і звичайно, щоб чого вам бракує, ти Всевишній подарує, тому що в кожній родині є свої заклики, у кожних є своє побажання. І ми в свою чергу обіцяємо, що змінимо свої підходи. То поки ми були так не повністю наші, ми засновник не десь вам здавалося, що ми не так ставимося до вас. Бо так завжди здається, що десь упереджене ставлення. Обіцяємо, що ми врахуємо окремі ваші побажання. Всі ми не зможемо задовольнити, бо бюджет не потягне. Але насправді ми будемо більше дослухатися, ми будемо частіше приходити, ми будемо спільно з вами вирішувати проблему для того, щоб ви могли вільніше займатися суто своєю фаховою роботою, і а не такими дрібницями, на які ви витрачаєте купу часу для того, щоб чи влаштувати свій кабінет, чи принести з дому комп'ютер, чи відповідати на дзвінки, чи вислуховувати наші моментами упереджені, які знаєте зі сторони зауваження. Насправді воно хай воно все лишиться в минулому, і ми з вами будемо працювати по-іншому. Володимир Петрович, ваші особі, вам маючи такий цвіт нації, вам повезло, бо у вас дуже багато жінок. Я сподіваюся, що кожну з них ви цінуєте, кожну з них ви бережете. Ну і розпорядженням 18.06.2021 року міського голови про відзначення нагороджується грамотою міської ради за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм і компетентність в роботі, активну громадську позицію та з нагоди святкування два дня медичного працівника. Тамара Парипа, вітаю вас, знаю вас. Ви мене ще не знали, але я вас вже знала. Так що вам для оціненну вашу працю. Дякую вам. На другий рік, як то має бути померти. Тетяна Комиша. Я вас знаю. Ірина Копильчак. Правильно? Дякую. Мар'яна Тимочко. Ми бажаємо, дякуємо. Любомира Івасик. Прошу, вас відповідник. Так. Передаю вам, скажіть, що ми цінуємо, шануємо їх. Анна Паденяк. Ярослава Децьо. Ну, я вас не знаю. Я тут Ірину подивила. Дякую. Леся Кравців. Леся Богдан, прошу. Леся Богдан. Я прошу. Леся Кравців. А, ти я вже знаю. Дякую. Я теж знаю цю, бо з взагалі, народження зрини. Леся Богданівна, дякую вам. Прошу. Наталія Стасів. Прошу. Тетяна, візьміть. Передасте і скажете, що ми цінуємо, що ви не будете. Дякую. Мар'яна Халус. Так.
Дайте, візьміть, будь ласка, на білоцький куш. Тільки відтримайте. Чисто технічно. Галина Торос. Візьміть, будь ласка. Наріда, це вітання. Взагалі-то, Володимир Петрович, ви маєте перевчати. Давайте обов'язково. Михайло Князев. Та що один чоловік, і той не приїхав, я його теж знаю особисто. Іван Лаконик. Теж. Володимир Петрович, прошу передати людям і скажіть, що ви що зробите для того, щоб в них були більші зарплати. Шанувати, бо ми вже далі орієнтуємося. І звичайно, якщо так на завершення, дівчата, сказати, ми багато що розуміємо, багато що знаємо, ще не все говоримо, щоб ви розуміли, тому що треба вивчити ваш спеціальний закон. Ми плаваємо більше в освіті, знаю, а вивчаємо повністю ваш і так само голова підтримує. Тому будуть зміни. Реально будуть зміни, я вам це обіцяю. І в кращу сторону для вас. Не хочу багато говорити, бо найперше треба більше робити, менше говорити. Тому на перспективу. Святкуйте, шануйтеся і цінуйте. Перше, це розпорядження буде оприлюднено на сайті міської ради. Звичайно, ще від міського голови буде окремо вітання, оскільки в нас аудитори, і він мусить залишитися. Ми планували бої приїхати, я кажу, але він каже, їдь сама, тому що бачиш, ми не мусимо аудиторів. Це чисто технічне, вас це не повинно стосуватися, але вже так склалося. Хочу сказати, що він передає вам найщиріші вітання, оскільки в нього жінка медик, розумієте, то це свято він точно признає. Оце я вам скажу від себе. Тому ще раз вас з святом професійним і нехай вам Бог помагає.